День металурга відзначили урочисто, адже металургійна галузь є однією з провідних для економіки не тільки України, але й всього світу. Справжнє свято для жителів Нікополя, Марганця та Орджонікідзе влаштувала партія відродження. Нікополь – це металургійський город. Тут розполагається бывший объединенный трубный завод, практически самый крупный завод в мире был трубный. Сегодня это несколько разных предприятий, но тем не менее практически все жители города Никополя, все семьи в Никополе тем или иным образом связаны с металургами. Поэтому это праздник для Никополя, и мы хотим этот праздник донести до простых людей. Спочатку людей розважав кінний театр «Запорізькі козаки». Далі – урочисте нагородження найкращих працівників металургійної галузі. Їх вітали керівники міста та заводів, а також народний депутат України Андрій Шипко. Ця отрасль може возродити те, що нам зараз потрібно – возрождення. Возрождення всієї нашої України. Металурги, горняки, будьте здорові, будьте щасливі. Будьте завжди впереді, ми в вас віримо. На стадіоні зібралося близько 10 тисяч людей. Аби разом відзначити День металурга, гості заходу залишилися задоволеними. Говорять, побільше б таких свят, які єднають жителів міста та дають змогу насолодитися виступами професійних артистів та музикантів. Ми – працівники металургічної промисловості. Мої діти працюють на цьому заводі. Це наш професіональний, можна сказати, вже сімейний праздник. Тому ми прийшли з радістю сюди. Підтримати наших товаришів, які награждалися, і подивитися цей замечательний концерт. Завершилось урочисте свято виступом гурту «Воплі від Оплясова» та спільним виконанням гімну України. Марія Козлова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.